Ранкового гостя можемо представити в нашій студії. Роман Крижанівський, екоактивіст, лектор інтерактивної бесіди, а також лінгвіст. Доброго ранку вам, вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Дуже такий цікавий захід, який ви плануєте, парадигма насильства. Дуже цікаво дізнатися, що мається на увазі і що будете входити до цього заходу. Конечно, многим может показаться, что это связано с последними политическими событиями, что тема насилия актуализируется с каждым днем все больше. Однако, прежде всего, это мероприятие предполагает насилие над планетой, то есть эко-насилие. Угу. После этого уже насилие в отношениях человек-человек, ну и в отношениях человек-животное. То есть мы будем рассматривать все эти схемы, механизмы внедрения насилия в общество, в цивилизацию, в отношения. И точно так же предлагать свои решения по выходу из этой ситуации. Вот вы кажете насильство, а как можно визначити ступень гуманности? Ну, от, це взаимоповязанные речи, про які ви кажете. Людина-планета, людина-людина. Людина – тваринний світ, так? Так. Якщо людина толерантна, гуманна, то вона у всіх трьох напрямках веде себе гармонійно, так? Вона включена, інтегрована в суспільство, вона спілкується з тваринним світом нормально, вона ставиться до планети Земля. А тут, якщо ти в будинку, там можна по господарю сказати, якщо розкидані шкарпетки скрізь пилюка, то зрозуміло, що відбувається в голові. Угу. От можна визначити, на якому рівні зараз знаходиться Україна, от, якщо б зробити якусь шкалу толерантного, гуманного ставлення до планети? Прежде всего, я бы хотел сказать, что слова вроде гуманности и толерантности, к сожалению, сейчас стали такими эвфемизмами, которые во многом прикрывают отсутствие каких-то более глубинных ценностей. То есть, как говорится, толерантность заменила любовь, гуманность заменила обычное, простое человеческое поведение. Ну, тоді давайте замінимо одним словом любов до планети. От на якому місці знаходиться зараз українське суспільство? Мені сложно оцінити, однако я скажу, що общі тенденції ті ж самі, що і в більшості стран. І в даному випадку, к сожалению, я би западні країни, так називаємо западної цивілізації, не поставив вище сучасної України. По этому показателю. Скажіть, будь ласка, все, що ми бачимо з екранів, все, що ми бачимо, що зараз відбувається в Україні, насильство у суспільстві, яка основна зараз причина такого загострення всіх негативних рис, які, як то можна просто сказати, лізуть назовні з людей? Це можна прочитати у Фейсбуці, це можна прочитати на інших порталах інформаційних. Що відбувається? Це тільки слова, чи ці слова перейдуть в дію? Дело в том, что на протяжении последних десятилетий, а может быть даже столетий, начиная с промышленной или великой индустриальной революции, темпы вымирания видов биологических в мире резко возросли. И на данный момент они превышают приблизительно в 1000 раз, то есть вдумайтесь, в 1000 раз естественные темпы. Это взаимосвязанные явления, то есть с каждым годом эти темпы необратимо возрастают. Точно так же и повышается градус насилия, градус агрессии, непонимания в обществе. То есть взаимосвязанные процессы, как мы уже об этом говорили. И существует несколько основных механизмов или процессов или технологий внедрения насилия в общество, то есть такого імпліцитного, не откровенного, не очевидного. А от ваш захід, парадигма насильства, він зможе якимось чином звичайному пересічному слухачу, який прийде до вас, розтлумачити там причини, наслідки того, що відбувається? Я надіюсь, да, тому що у нас, в частності, у мене достатньо строго і стройна теорія на цей счет. И я намереваюсь, вы, возможно, знаете об этом, написать диссертацию, книгу об этом. Угу. Вот. Я выделяю отдельно несколько причин, несколько механизмов, несколько процессов и предлагаю возможные решения,
как на индивидуальном уровне, так и на общественном уровне. Угу. Так на уровні, можна сказати, і всепланетном. Ми зараз... Таке питання спостереження, те, що можна бачити і в соціальних мережах, і в спілкуванні з своїми друзями, знайомими. Таке враження, що оця агресія, вона передається повітряно-капельним шляхом, коли досить такі адекватні, інтелігентні, обізнані інтелектуали перетворюються на агресорів, коли угу. з ними неможливо розмовляти, як то кажуть, забрало падає. І нічого неможливо не довести, не запитати, як, на вашу думку, як ці процеси відбуваються і як стримувати себе, аби не перетворитися на частину цієї такої агресивної маси? Діло в тому, що в обществі відбувається глибока метаболізація насилля або інтеграція насилля в обществі. На цьому, в принципі, основана вся корпоративно-капіталістична індустріальна цивілізація. На принципах насилия. И вот это насилие, поскольку основная вертикаль насилия все же вектор насилия нисходящий, на протяжении долгого времени удается подавлять несогласие, протестные чувства возмущения, но тем не менее резервуар все увеличивается и увеличивается, и однажды он просто взрывается. Хотя все-таки представители элит заинтересованы прежде всего в пассивизации или пацификации этого протеста. То есть, чтобы номинально он был, создавалась видимость борьбы или диалога. Однако в действительности пацифисты, которые очень часто сотрудничают с представителями вражеской стороны или стороны оппонента, заглушают необходимый протест, прикрываясь щитом из Мартина Лютера Кинга и Махатмы Ганди, забывая об их действиях, но вспоминая почему-то отдельные цитаты. И таким образом они пытаются сдерживать людей, сдерживать народ. И доходит это уже до, ну, простите за слово, до остервенения в некоторой степени. И впоследствии это выплескивается из людей вот таким неожиданным образом. То есть я бы не стал, я не склонен винить в этом людей, сколько склонен винить в этом сложившуюся цивилизационную парадигму насилия и вот эту корпоративную систему обмана, давления и угнетения. Роман, скажите, пожалуйста, как и где будет проходить ваш захід? Это на останок, если 30 секунд у вас есть. Захід парадигма насильства 13.04. Где в приміщенні, що, де можно прийти, прийняти участь, послухати? Он будет проходить в Голосеевском парке на озере Дидоревка, там в уютном домике, сбор всех желающих в 3 часа дня, в воскресенье. Приходите, вход свободный, будем рады всем участникам этой беседы. Дякую вам. Роман Крижанівський, екоактивіст, лектор інтерактивної бесіди, лінгвіст. Буде проходити захід парадигма насильства. Долучайтесь, приходьте, вхід вільний, безкоштовний.